Триденна найбільша в Україні агропромислова виставка «Агроекспо» запрацює цього четверга в Кропивницькому. Крім експозиції, техніки цьогоріч будуть виставляти племінних тварин. Перша «Агроекспо» буде носити статус міжнародної і розширить свої розміри до 90 тисяч квадратних метрів. Новинки сільгосптехніки світових та вітчизняних брендів можна буде побачити безпосередньо в роботі на полігоні. Відбудеться низка конференцій, очікується візит міністра аграрної політики і продовольства. Разом із виставкою розпочнеться і Центральноукраїнський інвестиційний форум. А вже на другий день влаштують традиційний покровський ярмарок зі святом вареників і конкурсом «Гарбуз-велетень». Два дні поспіль буде проходити покровський ярмарок, відбуватись покровський ярмарок на території Агроекспо. Районами області буде задіяна або зайнята майже 1000 квадратних метрів площа. Крім того, підприємства міста теж і запрошені і сувенірною продукцією. Загалом площа Покровського ярмарку в цьому році очікуємо, що вона буде розкинута на площі 2,5 тисячі квадратних метрів.